І все ж таки, пане Олег, як ви вважаєте, після того, як будуть внесені зміни до Конституції і прийнятий особливий статус Донбасу, чи інші регіони все ж таки не захочуть такий самий особливий статус? Тут є величезна проблема, і ви маєте рацію в цьому питанні, тому що дивіться, що Росія зробила... Я маю на увазі вже після прийняття змін до Конституції, розумієте? Розумію. Дивіться, що зробила Росія з Кримом, тому що Крим мав особливий статус, фактично, і Севастополь, грубо кажучи. Київ, так. Це вона використала, зокрема, для того, що кожен... оскільки вона вже була автономною республікою, оскільки є це народність, має право, ну, вони ж трублять по статуту ООН і так далі, на самовизначення, і таким чином вони запалюють цю свою мантру. Ну, доля правди. Це вони використали, навіть, я знаю, вони направлені на міжнародне законодавство, вони там б'ють. І уявіть собі, що би було, якби, наприклад, мали б такий самий особливий статус окремі регіони Донбасу, наприклад, була б аналогічний сценарій. І я впевнений, що поки Путін має вплив, а він має вплив на бойовиків на Сході, цей особливий статус призведе до чіткого завершення плану Путіна по сепаратизації України і її роздробленню. І, на жаль, якщо це станеться, то дійсно і західні області почнуть дивитися в той бік, тому що зараз, розумієте, у нас країна досі економічно... Ми бачимо більше, ніж 150 тисяч, там вже називають інші цифри, паспорти угорські, і картки поляків. І от якраз про те, що я і казав, щоб ці зміни в закон не стали, навпаки, каталізатором до роздроблення країни. Бо, на жаль, регіони в нас, вони не є сильними і незалежними економічно зараз. Це крок назад від унітарності держави. Це дає якраз можливість контролю в даному випадку. Тому що, ви розумієте, якщо нація єдина є, то тоді якраз треба давати більше якраз незалежності в питанні прийняття рішень, тому що впевненість в цій єдності є. Якщо ж є ситуація, коли за допомогою маніпуляцій, економічних, військових втручань Росія намагається роздерти на шматки територію України, щоб потім по частинках її приєднати, то цей закон і ця зміна до Конституції може якраз стати каталізатором і покращить, і зіграє на руку агресору. Оцього треба боятися найбільше. І якщо такі зміни проводити, треба максимально обережно і зробити такі запобіжники, щоб вони були в законодавстві виписані на рівні Конституції і потребували також конституційної більшості в парламенті для того, щоб їх змінити. Тому що якщо ми деталізуємо положення Конституції в законах, які будуть змінюватися 226 голосів, це не буде настільки фундаментально закріплювати наші особливості місцевого самоврядування по всій країні і може призвести до дуже серйозних махінацій, які можуть відбутися на перспективу.